Через поранення ампутували обидві ноги. На Дніпропетровщині лікарі рятують військовослужбовця Руслана. Чоловіку 34 роки. Поранення отримав на Покровському напрямку. Пригадує, тоді разом із побратимами ховались у будівлі, перечікували російський обстріл. А після почули звук дрона у небі. Ну, вони сутки по нас працювали, ми відстрілювалися, ми обратно в наступ пішли. Прилетів, зробив скет, мене привалило стіною ноги до ванни. Ну, ці ноги зразу кістка вилізла, почала сильна кровотежа. Побратимів я догукатися не міг. Руслан ділиться. 4 години лежав під завалами, поки на евакуацію не приїхали побратими. Увесь цей час, каже, думав лише про те, аби не потрапити у полон. А щоб росіяни з дрону не побачили його та не зробили скид ще раз, накрив себе клейонкою. Прийшла допомога побратими. Вони допомогли мені визволити ноги, накласти краще турнікети, бо я не міг сам дібратися. Бо дуже велика втрата крові. Я втрачав пам'ять періодично. То повні, то не повні, то прийшов до тями, то п'ять. Лікарям довелося перелити Руслану 5 літрів крові, аби врятувати життя. Про це розповідає медичний директор Сергій. Каже, чоловіку вже провели 6 операцій. Гемоглобін був вкрай низький, і наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, переливали кров і робили етапні операції, щоб сформувати кінцівки так, щоб на них було можливо поставити протези. Попереду на Руслана чекає ще одна операція. У цій лікарні він пробуде декілька днів, а після чоловіка відправлять на реабілітацію. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.